Біла стрічка в Маріуполі. Наше місто приєдналося до найбільшого в світі руху чоловіків проти домашнього та гендерно зумовленого насильства. Сьогодні в Центрі сучасного мистецтва та культури імені Куінджі провели майстер-класи та арт-терапію для постраждалих жінок. Крім того, презентували програми боротьби з насиллям та соціальне відео «Біла стрічка. Бій з тінню». А ще відкрили виставку відомої української мисткині та дисидентки шістдесятниці Алли Горської. Її 5 унікальних картин можна побачити протягом лише 3 днів. Сьогодні ми в Маріуполі, щоб підтримати міжнародну акцію «Біла стрічка», котра підтримує жінок та дівчат у боротьбі з насильством, і дати їм право заявити про те, що вони стали жертвами людей, яких знають та яких люблять. Дати їм можливість пережити це, іти далі та почуватися в безпеці. Ми реалізували наш проект і зняли відео, в якому режисер Аліна Дянова показує альтернативу, що потрібно битися на ринзі, але не в житті. І у нас віднялися відомі спортсмени та діячі, політичні також, які показали, що сила людини не в домашньому насильстві, а зовсім в інших справах.